Майданчиком для перегонів став Коломийський парк імені Кирила Трильовського. Тут місцеві школярі за допомогою карти шукали контрольні пункти, які для них підготували організатори. В Коломиї відбувся другий етап учнівських змагань пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги зі спортивного орієнтування. До слова, це вид спорту, що поєднує у собі фізичну витривалість, стратегічне планування і навички орієнтування на місцевості. Маргарита зі ще одним представником Коломийської гімназії імені Михайла Грушевського чимдуж біжать до фінішу. Дівчина з хлопцем уже відшукали усі контрольні пункти та передають естафету наступним учасникам змагань зі спортивним орієнтуванням. Це трохи важко. Ми бігали по крочках і відмічали, що ми там були. 11-річна Софія теж вже подолала дистанцію. Результатом незадоволена, каже, підвела фізична підготовка, бігти на час та ще й шукати контрольні пункти одночасно дуже складно. Я біжу, задихалась на самому майже початку. Та попри все, певна дівчина, цей досвід їй точно на користь. Ми рухаємось. Ми стаємо більш здорові. Організатор перегонів зі спортивного орієнтування розповідає, щоб дітям було максимально цікаво брати участь у цих перегонах, у Коломийській парковій зоні розмістили 18 контрольних пунктів. Продовжує Андрій Шалаєнко. Діти бігають на дистанції в заданому напрямку змагань другого етапу пліч-опліч спортивного орієнтування. В парку розміщено 18 КП. Їм треба знайти 5, які відмічені у них. Бігаємо ми в естафетах, тобто команда поділена на 6 пар. Кожної пари окрема карта є. Де треба зробити відмітки, відмітитися там і повернутися назад. Максим, ще один учасник перегонів, каже, у таких змаганнях важливо обрати для себе стабільний темп. Трошки було важко, але нормально. У нас була така карта, і ми по карті нам показувало, виходить, де КП. Знаходили, робили галочку і бігли далі. Треба було бігти з одним темпом, щоб не збитися, щоб важче не було. Організатор перегонів зі спортивного орієнтування у Коломиї пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги розповідає, цей вид спорту виник на початку 20-го століття як військове навчання, але згодом трансформувався в популярний цивільний спорт. Це дозволяє себе загортовувати, здобути навики орієнтування, які дуже є актуальними, потрібними в туризмі. Ми регіон, який наближений до Карпат. Так само орієнтування дуже корисно у військовій справі, що доволі актуально. І багато наших випускників, які володіють знаннями про орієнтування, зараз служать. Тобто це знання, які потрібно постійно буде їм в практичних таких застосуваннях, як в походах, так і в інших справах. У другому етапі змагань взяли участь представники трьох коломийських шкіл, а це 36 учасників. Перемогу вибороли, показавши найкращий час учні ліцею номер 8, друге місце у ліцеїстів гімназії імені Михайла Грушевського, а третіми стали представники першого ліцею. До слова, переможці вже готуються до обласних змагань. Це черговий етап перегонів пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги.